вийшов, ти їси тільки одну грушу. А не зразу дві? А ти хочеш їсти грушу і зразу з горочки кататися, да? Все, я це ти застряв. Зараз поможемо. Давай. Там. Ні. Марк, ну це не дуже сафіті, звісно, такі гуляння. Марк, може положиш груші? Покладеш груші? Чого ти не можеш стати? А ти спробуй стати на ножки. Марк, що сталося? Так смачно. Це та ж сама нога. Котик, що сталося? О. Так, чекай, ти другу грушу набігаєш. Ага, тепер, якщо одна груша в руках, то встать можна, да? Марка, кому ця груша залишилась? Кому? Не тобі, да? Кому? Йому? То папова груша? Може, бімпу є? Ні, хто?